Вітаємо вас, шановні телеглядачі, в ефірі програма «У фокусі подій». У фокусі подій сьогоднішнього дня – свято, яке сьогодні відзначають в Україні – День пожежної охорони. Власне, найперше, що я хочу зробити сьогодні, це привітати цих людей, які зібралися сьогодні в нашій студії, з їх професійним святом. Отже, шановні наші гості, а сьогодні до нас завітали представники Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Тож, щиро вітаємо вас з професійним святом. Вітаємо також студентів і курсантів, які теж знаходяться сьогодні в нашій студії. І, звичайно, найперше, бажаємо вам професійних успіхів і міцного здоров'я. А все решта якось спільними зусиллями подолаємо всі труднощі. І давайте я вас представлю з задоволенням. Отже, сьогодні до нас завітали перший ректор Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля генерал-майор Микола Григорович Карабура. Микола Григорович, раді вітати вас в студії. Начальник навчально-методичного відділу інституту, підполковник Олександр Миколаєвич Джулай. Олександр Миколаєвич, вітаємо вас. І, звісно, курсанти і студенти представляють цю таку численну аудиторію сьогодні. Валерій Брус, він є курсантом другого курсу, так, Інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. І Марина Марцін, вона є майбутнім психологом, навіть такі сьогодні спеціальності є в нашому інституті. І теж вона навчається на другому курсі. Отже, давайте почнемо нашу розмову, тому що, власне, свято – це певний привід для того, щоб ще раз згадати, власне, поговорити і поділитися своїми враженнями про те, як працюється, як навчається в цьому хорошому, поважному і авторитетному навчальному закладі – Черкаському інституті пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Микола Григорович, ну, от тривалий час, до речі, скільки років ви очолювали інститут, академію, там різні етапи? Майже 13. Майже 13 років. І, власне, на період вашого керівництва цим навчальним закладом прийшлися такі найбільш серйозні і роки становлення цього навчального закладу. Якщо сьогодні підвести такі невеличкі підсумки, тому що майже чи більше 40 років вже як існує, так, ваш навчальний заклад, більше. Чим найперше можна пишатися? І, власне, хотілося б вашу точку зору почути. Чи є ще якийсь простір до вдосконалення? Чи, власне, вже чого могли, того досягли? Будь ласка, вам слово, Микола Григорович. Дякую. Я також приєднуюсь до всіх, хто буде дивитися нашу програму і привітати з професійним святом. Хочу зазначити, що будь-яка країна і держава, вона має дбати про протипожежний захист своєї країни, людей, територій, адже ми знаємо історію тисячоліть, коли практично великі країни, столиці світові, такі як Рим і інші, вони повністю вигорали, знищувались вогнем. Тому складова протипожежного захисту є складовою національної безпеки і в нашій державі. Якщо говорити про більш, скажімо, такий наближений період історії часу, то, звичайно, на моїй пам'яті це вже третє професійне свято. В різні роки воно вводилося, знімалося, і дуже приємно, що зараз знову воно стало носить, скажімо, офіційні... Таке державне свято, можна характер, так сказати. Характер, офіційне свято. Адже розпочиналося дуже давно, в період Радянського Союзу, працівники пожежної охорони не мали професійного свята. І відзначалось там річниця підписання документу керівниками ЦИК і СНК, і більше нічого, офіційного свята не було. По суті, перше офіційне свято в нашій державі було започатковано в 93-му році, коли був прийнятий закон про пожежну безпеку саме в Україні. Він був одним із кращих не тільки на теренах колишнього Радянського Союзу, але й в Європі. І тоді ж було введено офіційне свято «День пожежної охорони». Так трапилося через певний період часу з політичних міркувань, а також кон'юнктурних деяких можновладців на той час – об'єднали свято День рятівника і День працівника пожежної охорони. Скасували обидва, ввели День працівників цивільного захисту. Ми також святкували і святкуємо його зараз, але як для людей мого покоління, для ветеранів пожежної охорони, ви знаєте, все ж таки тепліше, рідніше.
І ми тривалий час довго добивалися всіх інстанцій і нарешті-решт добилися того, що свято, хоч і з певним політичним підтекстом, прийняте 17 квітня указом президента України, це відбиває те радянське свято непризнане, яке було також 17 квітня. Але незалежно від дати введення цього, я думаю, це свято заслужили працівники мужньої і потрібної в суспільстві професії, заслужили своїм подвигом і засвоїли за своїми славними справами і ділами. У даному випадку ми сьогодні представлені в форматі навчального закладу, який готує кадри для працівників, для державної пожежної охорони, для пожежно-рятувальної служби, коротше, для країни. Що можна зазначити, сказати, що наш навчальний заклад, він є наймолодшим в Україні серед профільних навчальних закладів, це загальновідома істина. Мені здається, і я маю право порівнювати, як останній керівник пожежно-технічного училища першого рівня акредитації. Так, це з цього розпочинали, коли був найнижчий рівень акредитації, але були міцні кадри, які також працювали і працюють сьогодні по всьому колишньому Радянському Союзі і далеко за кордоном. Адже випускники сьогодні з Черкас, я знаю, вони є і в країнах Євросоюзу, є навіть за океанами, при тому вони не десь там прилаштовуються, вони повністю працюють за своїм профілем і є далеко не найгіршими. Тому, мені здається, от конкурентна спроможність нашого навчального закладу, його поступова така, я би сказав, доріжка вверх до досягнень, вона і сьогодні характерна для нас. Ну і, звичайно, коли у 97-му році наш заклад був перейменований з пожежно-технічного училища в інститут, то довго ми не думали, а так порадилися і підтримали пропозицію в Кабінеті міністрів України про те, щоб присвоїти звання імені Героїв Чорнобиля. Це не випадково, загальновідомі ті герої, які, власне, поклали своє життя і незабаром річниця Чорнобильської катастрофи, і сотні, тисячі тих людей, які не тільки чорнобильськими справами заслужили повагу в суспільстві і визнання його. Тому і сьогодні ось ми святкуємо таке свято, і хотілося б віддати належне і сьогоднішньому молодому поколінню. Нехай, можливо, трішечки менше є цікавість до цієї професії, але вона щороку є і буде розвиватися, не дивлячись на певні складнощі, які завжди були при формуванні подібних навчальних закладів. Микола Рович, ну про складнощі давайте трошки пізніше. Так. Ми трошки багато говорили, давайте трошки подивимося. Я знаю, що, власне, у нас є невеликий такий відеорепортаж про те, що являє сьогодні собою цей навчальний заклад. Так, так. Черкаський інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Давайте подивимося разом. Гаразд.
Ми продовжуємо нашу розмову з сьогоднішніми гостями, які, я нагадаю, святкують професійне свято, День пожежної охорони. Микола Григоровичу, і ще, скажімо так, от ми щойно переглянули і змогли переконатися в тому, що це дійсно сучасний і потужний навчальний заклад. Власне, якщо говорити, от, або продовжити фразу, Черкаський інститут пожежної безпеки імені героїв Чорнобиля сьогодні – це? Це заклад, який конкурентно спроможний, це заклад високопрофесійний, це заклад, який готує фахівців не тільки суто сьогодні в такій невеличкій сфері, як пожежна безпека, а ось і те, що в інших оперативно-рятувальних підрозділах застосовуються інші профілі. Про це свідчить і, скажімо, спеціалізація, розширення спеціальності і всього іншого. Це багатопрофільний навчальний заклад. І дуже добре, що він сьогодні є, адже після певних нюансів, які були і особливо на теренах Черкащини, загальновідомі, я повинен повідомити телеглядачам і подякувати і засобам масової інформації, і органам влади, і місцевого самоврядування Черкащини, які підтримали наш заклад у спробах рейдерського захоплення, скажімо, речі називати треба своїми іменами. Сьогодні атаки повністю відбиті, і я впевнений в тому, що заклад буде і надалі підкорювати вершини і буде готувати висококваліфікованих фахівців для оперативно-рятувальної служби нашої держави. І вони будуть гідниками своїх попередників. Микола Григорович, ну, власне, ми вже згадали про тих і Володимира Правика, і Віктора Кіб'янка, і тих багатьох героїв, можливо, які не так відомі прізвища їх, але ж вони все-таки своїм життям, своїми вчинками, своїми знаннями і уміннями захистили нас від вогню, від трагедій і так далі. Я вже не кажу, скільки життів вдалося зберегти завдяки професіоналізму ваших студентів, курсантів і так далі. Але хочеться поговорити і про базу, на якій готують таких висококласних фахівців. Отже, Олександр Миколайович Джулай, він є начальником навчально-методичного відділу інституту. І скажіть, будь ласка, Олександр Миколайович, будь-який навчальний заклад, це, звісно, рівень, вірніше, цього закладу визначається рівнем навчальної бази. От що ви можете сказати сьогодні на рахунок своєї бази, бази свого навчального закладу? Чим варто пишатися? Дякую за питання. Насправді, на сьогодні Черкаський інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля є одним із найкращих вищих навчальних закладів 4-го рівня акредитації, скажімо так, державного статусу. І на сьогодні освітня діяльність в даному закладі здійснюється за освітніми рівнями. Це бакалавр, магістр та з освітньо-кваліфікаційним рівнем спеціаліста. Ну, дійсно, курсанти, студенти, слухачі, які у нас проходять навчання, вони мають змогу бачити і навчатися в чудовій навчально-матеріальній базі, аудиторії, які щороку поновлюються, відкриваються. Ми йдемо в ногу з сучасністю. Впроваджуються інтерактивні технології навчання, засоби, методи, передові технології, які, ну, в рамках сьогодення потребують покращення процесу навчання, якості тестування, підготовки дійсно висококваліфікованих фахівців Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Трошечки про рівень, власне, викладачів, тих, хто дарує знання студентам. Так, дякую. На сьогодні навчання здійснюється на 15 кафедрах. Ці кафедри знаходяться на 4 факультетах. Науково-педагогічний склад інституту складає 132 особи науково-педагогічного складу. Серед них майже 100 кандидатів наук, доцентів, 13 докторів наук, професорів. Ну, як приклад, можу навести, що буквально минулого року у нас відбулося 20 захистів дисертацій на здобуття наукового ступеня кандидата наук, ну і один захист докторської дисертації. Тому науково-педагогічний персонал, викладацький склад постійно працює над вдосконаленням свого рівня підготовки. Наукова стезя викладачів, вона тісно переплітається із навчальним процесом. Зокрема, також в минулому році ми отримали лише 8 замовлень Державної служби України з надзвичайних ситуацій по розробці наукових тем. Тому, залучаючи до наукового процесу і студентів, і курсантів, і слухачів,
Ми таким чином, ну, на сьогодні у нас достатня кількість молодих спеціалістів, фахівців, які дійсно, я думаю, пишаються тими традиціями славетної історії навчального закладу. А насамперед наш викладацький склад, поважаючи ветеранів, пишається насамперед нашими випускниками. Тому що це наша гордість, наша слава. Вона на сьогодні складає майже 14 тисяч випускників, які дійсно, як сказав Микола Григорович, працюють не лише на теренах України, а й на ближньому зарубіжні. І далі. Таким чином у нас є і лабораторний комплекс, і сучасні комп'ютерні класи, бібліотеки. Із також з використанням інтернету в усіх майже приміщеннях. Курсанти мають змогу проходити навчання навчальній пожежно-рятувальній частині з першого курсу, пройшовши певні заліки. Ну і вже на другому курсі безпосередньо виїжджають на гасіння реальних пожеж, цьому навчаються, здобувають певний досвід. От ми зараз запитаємо Валерія Бруса, чи вдалося вже виїхати на пожежу? І чи завжди ці пожежі були такими навчальними? Як взагалі проходить процес поєднання наукових, скажімо так, знань, які ви отримуєте, і практичних? Дякую. І насамперед, навчальна пожежно-рятувальна частина, вона є, як можна сказати, бойовою частиною, і ми виїздимо на справжні пожежі. Ми беремо участь також, можна сказати, не в легких пожежах. Насамперед, так, як ви запитали, мені вдалося вже виїхати на декілька пожеж. Не було розчарувань, що от навіщо я цю професію обрав? От така небезпека, такі складнощі. Було навіть захоплення тим, що не захоплення самою пожежою, а захоплення тим, що ти робиш, тим, що ти допомагаєш людям, рятуєш, можна сказати, життя та ліквідовуєш такі надзвичайні ситуації. Валерію, а як ви вважаєте, от власне будь-хто може навчатися в цьому навчальному закладі, будь-хто може, от скажімо так, себе присвятити цій професії, чи все-таки потрібні якісь особливі навички? Ну, мені здається, що потрібно мати фізично добру підготовку, щоб витримувати такі навантаження та щоб рятувати саме так людей і ліквідувати надзвичайні ситуації. До речі, про фізичну підготовку. Наскільки серйозно готують от саме в цьому напрямку студентів і курсантів в навчальному закладі? По-перше, коли ми здавали іспити при вступі, то конкурс був дуже серйозний також, по фізичній підготовці. І по-друге, у нас є кожного ранку є ранкова зарядка, також де ми підтримуємо свою фізичну форму. Ще є спортивний комплекс, на якому проходять заняття з фізичної культури. Також можна в будь-який час прийти, також позайматися спортом. Дякую. Так. Дякую. Микола Григорович, мені здається, що саме при вашому періоду керівництва навчальним закладом з'явилися дівчата в академії, в інституті. Я вже трошки сама заплуталася в оцих ваших званнях навчального закладу. По-моєму, при вас з'явилася перша група дівчача, так? І ви ще до цього доклали якусь певну руку для того, щоб вона з'явилася. Ви маєте рацію, не тільки в нашому навчальному закладі, так, а взагалі в системі от сьогоднішньої оперативно-рятувальної служби. Жінок чомусь, м'яко кажучи, не зовсім брали на навчання. І довелося чимало докласти зусиль, про що я ні в якому разі не жалкую сьогодні. Про те, що ми першими серед навчальних закладів, ну, м'яко кажучи, пробили вікно і дозволили дівчатам, вони повною мірою виправдали ту довіру, щоб влилися в підрозділах. Я скажу, працюють вони в основному гідно. І не відстають від хлопців. Який фах можуть отримати дівчата сьогодні у Черкаському? Ну, ось бачите, біля мене Марина, от це вже є приклад того, який заклад пішов далі від того. Я тоді, коли був очільником цього закладу, ми тоді брали дівчат тільки на пожежну безпеку. Вони могли працювати у деяких підрозділах. А зараз, скажімо, надання психологічної допомоги при надзвичайних ситуаціях – це дуже важливо. І тут ще треба побачити, хто краще це зробить. Тому, от, м'яко кажучи, гендерність, яка роками говорилася і нічого не робилося з цього напрямку, була якраз першою започаткована в Черкасах. І ви знаєте, мабуть, правильно, бо без цього я сьогодні не уявляю нашу службу. Марино, що спонукало вас обрати такий навчальний заклад, серйозний чоловічий навчальний заклад?
Ви знаєте, я, як і кожен абітурієнт, свій час обирала навчальний заклад. З професією більш-менш я визначилась заздалегідь. Мені запропонували відвідати ще тоді академію, тобто на День відкритих дверей, прийти подивитися. Ви знаєте, от підходиш до КПП і вже відчуваєш цю особливу атмосферу, ти відчуваєш, що тут чоловіки мужні, гідні. Тут ти можеш не лише здобути знання, тут можна вирости морально, духовно, можна здобути якісь цінності, навчитися колективній дружбі, праці, навчитися мужності. Насправді це дуже захоплює от цей дух нашого інституту. Ну, справжні чоловіки навчаються в навчальному закладі, мабуть, тому жінкам і приємно там навчатися. Давайте поспілкуємося з гостями, які завітали до нас сьогодні в студію. Тут є і, власне, переважно курсанти, я так розумію, так? А от хто б з вас хотів повідомити, за що ви любите свій навчальний заклад? От хотілося б так, щоб детальніше трошки. Будь ласка, хто підключиться до нашої розмови, тільки представляйтесь, будь ласка. Костянтин Любавин. На даний момент я навчаюся на другому курсі факультету цивільного захисту та управління за спеціальністю цивільний захист. Стосовно вашого питання, я можу сказати те, що наш навчальний заклад підготовлює курсантів дуже добре. Насамперед, це полягає в тому, що він дає добрі знання. Також хороша у нас практична підготовка в нашій навчальній пожежно-рятувальній частині. Я захоплююсь цією професією пожежного і хочу надалі здобувати знання у нашому Черкаському інституті пожежної безпеки. Ну і ще таке питання. Скажіть, будь ласка, от якби була можливість щось змінити в навчальному процесі, чи, можливо, щось додати? От давайте помріємо, що варто ще було б зробити для того, щоб навчання в Черкаському інституті пожежної безпеки було ще більш цікавим, кваліфікованим? Я вважаю, що в нашому навчальному закладі вже досить все розвинуто. У нас стоять сучасні апаратура, і я вважаю, що в нас все на вищому рівні. Треба лише вдосконалюватися особисто. Все. Зрозуміло. І є можливості для цього, так? Звичайно, Черкаський інститут дає для цього можливості. А от я знаю, що дуже велику увагу приділяють у вашому навчальному закладі не лише навчальному процесу, але ще й такі позанавчальним заходам, тобто різноманітні конкурси, фестивалі. І в першу чергу це, звісно, спортивні такі спеціальні заходи. Так? Я знаю, що в нашій студії сьогодні знаходяться чемпіони, власне, з того виду спорту, який є професійним, це пожежно-прикладний спорт, так? Я б хотіла, щоб вони теж долучилися до нашої розмови. Знаєте, я вже говорила вам сьогодні, що коли я вперше побувала на змаганнях з цього виду спорту, я була вражена просто мужністю цих людей, витривалістю і тим, які навантаження ви, власне, отримуєте під час проведення цих змагань. Я так сподіваюся, що тренування теж не менш складні. Що приваблює вас у пожежно-прикладному спорті? Будь ласка. Я курсант ІПІ, навчаюсь на 4-му курсі. Так, займаюся пожежно-прикладним спортом, який є профільним в нашій професії. Мене привабив цей спорт ще з дитинства, з 14 років. І як я вже закінчував технікум, мені порекомендували цей заклад як вища школа нашого спорту. Наскільки я знаю, на той час був вже побудований спортивний комплекс за сприйняттям Миколи Григоровича у 2006 році, та багато високих досягнень в тому комплексі вже було на той час. Ну і я захопився настільки цим спортом, що я пішов по цій професії, і, більше кажучи, заради спорту. Так я в кінці другого курсу вже попав в збірну України, та в початку третього курсу я вже став чемпіоном світу та заработав звання майстер спорту міжнародного класу України. Дякую. Власне, я думаю, що от така хороша фізична підготовка, хороша наукова підготовка, знову ж таки, сприяє гармонійному розвитку особистості. Тому що, знаєте, от колись така побутувала думка, пожежник – це людина, яка, власне, весь день спить і потім, значить, приходить, іде на роботу. Насправді це зовсім не так. Це категорично не так. Тому що це людина, в першу чергу, витривала, це людина з хорошою фізичною підготовкою,
людина з хорошими такими розумовими здібностями, які лягають знову ж таки на площину оцих знань, умінь і бажання. Бажання допомогти людям. От відвага, честь і слава – це на вашому гербі. Мені здається, що ці слова, як ніякі інші, відповідають вашій професії. Я нагадую, що ми святкуємо День пожежної охорони саме сьогодні. І сьогодні до нас в студію завітали гості. Це, власне, студенти, викладачі Інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. І ми сьогодні говоримо про їх навчальний заклад. А скажіть, будь ласка, як вступити, власне, до вашого навчального закладу? Чи є якісь рекомендації? Чи потрібно якось щось володіти якимись спеціальними навичками? Як це зробити? Дозвольте, я відповім на це питання. Ну, насправді, те, що обговорювалося трошечки раніше, це дійсно фізична підготовленість абітурієнта, який вступає до нашого навчального закладу. Але, зокрема, з 2011 року велася форма зовнішнього незалежного оцінювання. Це сертифікати, які випускники шкіл пишуть, що здобувають певні бали і вже за результатами випробувальних іспитів здають сертифікати до нашого навчального закладу. І потім у нас відбувається лише відбіркова комісія і додатковий іспит з фізичної підготовки. На сьогодні у нас ми набираємо абітурієнтів за напрямками пожежна безпека, цивільний захист, психологія. Зокрема, в березні 2015 року відкрили, ще проліцензували два напрямки – це охорона праці, екологія та природокористування. Також будемо з цими напрямками набирати абітурієнтів. Ну, хотілося б зазначити те, що в основному зараз іспити – це математика профільний, українська мова, ну і вже в особливості вступної кампанії 2015 року – це фізика. Раніше була хімія або фізика на вибір. Ну і також додатковий іспит – це обов'язково, це фізична підготовка у нас, яка приймається за всіма правилами. Ну також ще особливість є – це стан здоров'я самого абітурієнта, який бажає вступити, тому що у нас є навчання специфічне, навчальний заклад закритого типу, підвищена фізична підготовка, навантаження, бойові чергування, тому що додатково у нас в навчальному закладі є своя лікарська експертна комісія, яка відповідно здійснює відбір. Ви знаєте, що мене приємно здивувало, коли я була в вашому навчальному закладі, це дійсно те, що умови для навчання і проживання, скажімо так, ідеальні, я просто б сказала, як для навчального закладу. Чудова їдальня, так, чудові можливості для тренувань, чудова зала, де можна проводити різноманітні конкурси, фестивалі і так далі, так далі, так далі. І навіть, що мені сподобалося, я люблю тварин, що там навіть зараз є такі якісь у вас спеціальні загони, де з собаками працюють, і які допомагають при пожежах, скажімо так, шукати тих людей, які там в завалах опинилися, чи ще там десь. Тобто на будь-який, скажімо так, смак і розваги, і навчання. Правильно я говорю, так? Ви так само відчуваєте? Дуже приємно, що ви весь час рухаєтеся вперед. Микола Григорович, чи є якась межа у тому вдосконаленню? І куди треба рухатися зараз? В який бік? Ви знаєте, межі вдосконалення, звісно, річ, що немає. І мені приємно було, я після деякої перерви, коли повернувся знову працювати і сьогодні працюю, навчаю, як боротися з вогнем, власне, подивився, треба відмітити, що побутові умови для курсантів, студентів, вони поліпшилися. Це однозначно і приємно, що вуз в цьому напрямку, образно кажучи, продовжує рухатись, не дивлячись на всі економічні труднощі, які в цьому питанні є. Як на моє переконання, то звісна річ, що територія, яка свого часу ще не добудована була, це якраз той, скажімо, плацдарм для втілення нових ідей. Я думаю, що і наступним поколінням потрібно вдосконалюватись, і ті, хто будуть очолювати цей навчальний заклад, вони будуть докладати зусилля, аби рухатись вперед, адже межі вдосконалення, ще раз кажу, немає. І головне, от той естетичний напрямок, який він взятий, його ні в якому разі не знижувати напрямки, а наповнювати змістом практичних занять. Я б сьогодні побажав би ось і присутнім в аудиторії курсантам та студентам про те, що, на мій погляд, сьогодні практична складова в інституті потребує вдосконалення підготовці на полігонах, хоча це складно сьогодні, на практичних заняттях. Адже сьогодні, відверто кажучи,
простоює майже майданчик на Азоті. І я думаю, це не йде не на користь ні підприємству, яке на майданчику колишньої цивільної оборони збудовано, не йде на користь і навчальному процесу. І тому я знаю, що бажання таке є, особливо от у курсантів, які тут присутні, я думаю, вони скажуть про те, що як лікар, хірург не буде оперувати, не буде працювати в лікарні, так і, скажімо, працівник пожежної охорони будь-якого профілю, який він навчається, якщо він не буде мати справу з факторами пожежі, з вогнем, з димом, не буде працювати з вогнегасником і все інше, ну, він буде теоретиком. На практичній роботі він буде мати певні труднощі. Тому я хотів би побажати і вірю, що так воно і буде, і ми будемо робити все необхідне для того, аби крім досконалих і потрібних комп'ютерних програм, все-таки був звичний для старшого покоління димок, вогонь припікав, отоді і мислиш, і працюєш набагато веселіше і краще. Бажаю, щоб ці фактори були десь так не відставлені на потім, а незабаром. Ну то що, готові працювати, нюхати дим, боротися з вогнем? Я б хотіла, щоб хтось, власне, із присутніх в нашій студії курсантів теж взяв мікрофон і привітав своїх колег зі святом. Хто це хоче зробити, скажіть, будь ласка. Будь ласка, давайте ми до цього сектора ще звернемося. Передайте мікрофон, можливо, вашому колезі. Ага, сусіду. Так, ми слухаємо вас, представтесь, будь ласка. Доброго дня, я Коваль Андрій, я навчаюся на третьому курсі факультету оперативно-рятувальних сил. Хотів би поздоровитися з сьогоднішнім святом. Щоб вступити на цього навчального закладу, потрібна теж відвага. Розраховувати на свої сили в повному обсязі. Не шкодуєте про те, що обрали таку професію після 3 років навчання, коли довелося вже, мабуть, побувати і на пожежах, і в різних критичних таких ситуаціях? Ні, не шкодую. На пожежах бували ми часто. Ну і нам подобалося. Ми там якби практичні навички набагато краще, ніж теоретичні. Ну, дізнавалися багато нового, нам вказували на наші помилки. Ну, ми їх виправляли. Дуже добре, що помилки виправляються в таких навчальних ситуаціях. Ну і на завершення нашої програми я б хотіла, щоб власне ми якось на оптимістичній такій мажорній ноті закінчили нашу програму, тому ми підготували таку, знову ж таки, невеличкий такий сюжет про цей навчальний заклад, про Інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Ви його зараз переглянете, але я б хотіла, щоб, можливо, Микола Григорович такі символічні підсумки почав підводити, і потім всі по черзі сказали, власне, щось своє, щось приємне, щось святкове. Микола Григоровичу. На свято зазвичай не тільки святкують, але й дивляться в майбутнє. Я вбачаю в майбутньому ось долю тих вогнеборців-рятівників, які сьогодні представлені в студії, а також ті, які сьогодні в нарядах десь, сьогодні, можливо, хтось і в цю хвилину на пожежі або на надзвичайній ситуації, щоб везіння їм було завжди, скажімо так, не зайвим. Тому, крім міцної професійної підготовки, везіння і велике бажання, адже долає дорогу лише той, хто йде. Тому при бажанні курсантів, студентів і при кваліфікації відповідній, а вона є, і мені приємно сьогодні, що і фактично десь відсотків на 70, це всі ті примені курсанти, вони сьогодні є викладачами і вдосконалюються, і я вірю і знаю їхні потенційні можливості. Тому абсолютно думаю, що заклад має право на майбутнє, майбутнє відверто, щире і, я думаю, майбутнє велике. І принагідно ще раз хотів би подякувати і громадським організаціям, і всім. Черкащина стала стіною. Значить, заклад для Тараса і Богдана Краю, він не чужий. Це дуже приємно, адже це сотні людей, тисячі доль. І я думаю, що спільна наша робота, вона дасть конкретний позитивний результат в цілому для зміцнення безпеки в нашій державі. Дякую. Олександре Миколаївичу, будь ласка, ваше слово. Користуючись нагодою, також хотів би
повідомити, запросити, що у нас 26 квітня відбудеться День відкритих дверей. Символічна дата, до речі, так якраз присвячена. О 10-й годині ранку запрошуємо черкащан, жителів області, всіх бажаючих подивитися на наші досягнення, почути особливості вступної кампанії, запросити на навчання, показати... Вхід вільний, так? Вхід вільний, будь ласка. Саме вибрали так, щоб не випадало на День ЗНО. І тому, а в цей святковий день, звісно, хотів би колегам, рятувальникам України побажати мирного неба, благополуччя. Ну і, ну, насправді, ті слова, які, я думаю, в кожного із нас є, це вони викарбовані у нас на стелі біля інституту. Це живе лише той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Святом. Дякую вам, Валерію. Давайте ви продовжите цю оптимістичну ноту. Також привітати всіх чоловіків, жінок, які яким чином відносяться до пожежної охорони, побажати їм успіхів та наснаги в їхній подальшій кар'єрі та житті. Марино, ну і ваше слово. Я приєднуюся до слів чоловіків. Як цивільна особа подякувати всім вам за наше життя, за нашу безпеку. І хочеться побажати, звісно, сили волі, духу і сили тіла. Дякую. Дякую вам всім за розмову. Ще раз вітаю вас з святом, з Днем пожежної охорони. І вітаю з тим, що труднощі і негаразди, які були супутні у цьому останньому року, закінчилися, дай Бог, на вашому шляху. І щоб ви долали лише ті труднощі, які, власне, не впливають ні на якість знань, ні, власне, на авторитет інституту. І хочеться побажати, щоб з кожним роком вдосконалювалися ваші курсанти, студенти, викладачі, і щоб ми завжди могли пишатися таким поважним навчальним закладом, який народився в нас тут на Черкащині, живе і працює Черкаським інститутом пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Спасибі вам за увагу, і на вас чекає ще невеличкий фільм про цей навчальний заклад. На все вам добре. Вітаємо вас в одному з найкращих навчальних закладів України. Вітаємо. Я – курсант Геннадій Погорєлов. Я – студентка Вікторія Пещенко. В житті кожної молодої людини наступає момент, коли вона замислюється над тим, чим буде займатися після закінчення школи. Яку професію обере, а головне, в якому саме навчальному закладі здобуватиме вищу освіту європейського зразка. Ми розповімо вам, чому у свій час обрали Черкаський інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. І ні на хвилину не пожалкували про те, що навчаємося саме в цьому престижному навчальному закладі. Тож давайте познайомимося з нашим рідним інститутом. Сьогодні професія рятувальника – одна з найнеобхідніших у світі. Безпека держави багато в чому залежить від фахівців Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Черкаський інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля Національного університету цивільного захисту України пропонує якісну освіту для тих, хто вирішив присвятити своє життя служінню народу. В навчальному процесі враховуємо побажання викладачів та вихованців, готуємо за напрямами та спеціальностями пожежна безпека, цивільний захист, психологія, охорона праці, екологія, охорона навколишнього природного середовища та збалансоване природокористування, спеціалістів освітньо-кваліфікаційних рівнів бакалавр, спеціаліст та магістр на денній і заочній формах навчання на 4 факультетах оперативно-рятувальних сил, пожежної безпеки, цивільного захисту та управління, техногенної безпеки та охорони праці, як за державним замовленням, так і на платних засадах. В інституті формується спільнота молодих прогресивних людей, які здатні зробити наше життя безпечним. В процесі навчання вихованці інституту отримують незалежну оцінку своїх досягнень, вивчають надбання та досвід людей, що досягли високих результатів у професійній діяльності. На заняттях з пожежної профілактики за допомогою новітніх технологій та інтерактивних дошок ми створюємо об'єкти, наприклад, нафтобаза.
Моделюємо розвиток пожежі та проводимо евакуацію людей із будівель. На практичних заняттях з дисципліни «Психологія діяльності в особливих умовах» студенти та курсанти вивчають психологічні аспекти діяльності персоналу ДСНС України в екстремальних ситуаціях. Кабінет медичної підготовки. Тут всіх курсантів та студентів навчають основам медичних знань та наданню першої медичної допомоги постраждалим під час пожеж, надзвичайних ситуацій та стихійних лих. В інституті для цього існує все необхідне обладнання. В комплексі підготовки керівника з ліквідації надзвичайної ситуації ми проводимо ділові ігри з пожежної тактики. Спочатку викладач видає завдання, а потім починається безпосередньо гра. У навчальній пожежно-рятувальній частині курсанти, пройшовши первинну та спеціальну підготовки, несуть цілодобові чергування. Навчаються та тренуються до дій за призначенням. Єдиний навчальний заклад Державної служби України з надзвичайних ситуацій, який має свою кінологічну групу, це саме Черкаський інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Пошуково-рятувальні собаки породи лабрадор застосовуються як під час навчальних занять та тактико-спеціальних навчань, так і в реальному житті під час пошуку потерпілих. Тренування собак проводять безпосередньо курсанти. Невід'ємною частиною навчального процесу курсантів та студентів є автомобільна підготовка. Після завершення курсу навчання всі ми отримуємо водійське посвідчення категорії Б. Крім планових навчальних занять, в інституті додатково проводяться факультативи з дисципліни «Професійний та побутовий етикет», оскільки випускник навчального закладу, майбутній офіцер, має бути досконалим у всьому. Сьогодні плідно розвивається співробітництво з навчальними закладами Польщі, Росії, Білорусі, Казахстану, Болгарії, Німеччини та Азербайджану. Програма підготовки фахівців для оперативно-рятувальної служби має високий якісний рівень і схвалена Державною службою України з надзвичайних ситуацій. Ми надаємо освітні послуги з перепідготовки та підвищення кваліфікації керівних кадрів у галузі знань «Цивільна безпека» та з підготовки іноземних громадян. Документи на вступ до навчального закладу можна подати безпосередньо в інститут і навіть в електронному вигляді. Це дуже швидко та зручно. Важливим значенням для майбутніх курсантів, а особливо для їх батьків, мають умови проживання. Ну що ж, а зараз ми на одному із поверхів гуртожитку. На кожному поверсі є спальні приміщення, у яких проживають курсанти. Всі ми маємо змогу відпочивати на ортопедичних матрасах,
та в пір'євих подушках. П'ємо артезіанську воду. Шануючи пам'ять героїв Чорнобиля Володимира Правика та Віктора Кібенка, створені куточки пам'яті в спальних приміщеннях, де вони проживали. До вашої уваги навчальний клас, де всі курсанти мають змогу готуватися до занять. А це кімната особистої гігієни курсантів. Тут протягом дня ми вмиваємося, чистимо зуби. Особливо важливим є наявність на кожному курсі пральної машини. Можливо, це не так красиво виглядає, однак дуже важливо, щоб у курсанта завжди були сухі речі. Тому це кімната для сушіння взуття та форменого одягу. По побутовій кімнаті курсанти мають змогу почистити та попрасувати свій одяг. А ще у нас є своя лазня. І вона, до речі, працює кожного дня. Для відмінного навчання та виконання всіх фізичних навантажень курсанту необхідне якісне харчування. Тому ласкаво просимо до курсантської їдальні. Всі овочі, які заготовляються для харчування, вирощені у домашніх господарствах населення області. А помідори та огірки ми вирощуємо та засолюємо самі. Ну що ж, все дуже смачне, а саме головне – натуральне. В інституті є своя пекарня, тому хліб та булочки у нас власного виробництва. В інституті є своя медико-санітарна частина. Завітаємо до неї! В своїй роботі ми використовуємо передові методи та методики в лікуванні хворих, обстеженні хворих на сучасному обладнанні. Є у нас і оснащений за останнім словом техніки стоматологічний кабінет, фізіотерапевтичний кабінет і лабораторія. Наші курсанти безкоштовно отримують медикаменти та лікарські засоби і мають можливість проходити медичне діагностичне обстеження в усіх лікувальних закладах міста Черкаси, починаючи від простих аналізів і закінчуючи магнітно-резонансною томографією. Ми являємося єдиним медичним підрозділом серед усіх медико-санітарних частин навчальних закладів ДСНС України, який має в своїй структурі лікарсько-експертну комісію, в якій працює 11 лікарів. Це дає змогу нам проводити первинне і остаточне медичне обстеження абітурієнтів під час вступу до навчального закладу.
З минулого року в навчальному закладі функціонує швейне ательє. Тут безкоштовно шиють та ремонтують форманий одяг. У навчальному закладі функціонує сучасний спортивний комплекс, де молодь може повноцінно тренуватися не лише під час занять, а й у вільний час. Результат – хороша фізична підготовка та серйозні спортивні досягнення вихованців інституту. Я гордий тим, що закінчив Черкаський інститут пожежної безпеки імені Героя Чорнобиля і продовжую тут працювати. Саме звідси розпочалась моя успішна спортивна кар'єра. Здобути право представляти свою Україну на Олімпійських іграх – дуже складна задача. Саме в Черкаському інституті пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля є всі необхідні можливості. Будучи курсантом, я вибрала право виступати на Олімпійських іграх в Пекіні, а вже будучи офіцером, представляла свою Україну на Олімпійських іграх в Лондоні. Дякую за це своєму рідному навчальному закладу. Велика увага в навчальному закладі приділяється патріотичному вихованню молоді та культурно-просвітницькій діяльності. Ми свято шануємо пам'ять героїв Чорнобиля, випускників навчального закладу Володимира Правика та Віктора Кібенка, які ціною власного життя врятували світ від неминучої катастрофи та на честь яких названий наш навчальний заклад. Завжди підтримуємо та самі організовуємо різноманітні всеукраїнські та обласні патріотичні заходи і флешмоби. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Вставай, мила моя, вставай! Мила моя, вставай! Мила моя, вставай! Давай, мила моя, давай! Мила моя, давай! В інституті є свій центр культури та дозвілля, де всі курсанти та студенти мають змогу займатися в творчих колективах за власними вподобаннями. Серед таких – вокальна студія, вокально-інструментальні ансамблі, хореографічні колективи за різними стилями, літературно-драматичні та художні гуртки. В інституті є команда КВН «Зворотна тяга», яка вже багато років представляє навчальний заклад на всеукраїнському та місцевих рівнях. Гордість інституту – духовий оркестр, головна складова якого – талановиті курсанти та студенти. Завітайте до нас на сайт. Тут ви знайдете всю необхідну інформацію.